Доброго вечора, люди. Перепрошую за вчорашній монтажний баг. Боялися не встигнути на футбол. Друзі підганяли. Ок, і з публічними виправданнями завершили. Йдемо далі. Зараз з'явиться новина, яка допоможе середньостатистичному українцю поменше скаржитися. Бо, схоже, ми в оточенні тоталітарних сусідів – острівок адекватності в регіоні. В Беларуси ввели уголовную ответственность для подписчиков телеграм-каналов, которые признаны в стране экстремистскими. Рішення прийнято напередодні 12 жовтня Радою міністрів Білорусі. І тепер, якщо якийсь, можливо, навіть не опозиційно налаштований до влади білорус, випадково заджойниться в неекстремістському каналі, йому світить стаття і термін. Увага, до 7 років ув'язнення. Этому противостоять нельзя, потому что... А как вы противостоите телеграм-каналу? У вас есть возможность блокировать эти телеграм-каналы? Нет, ни у кого. Даже у тех, кто всю эту паутину придумал. А повірте, випадково зафоловити один із витомлених ресурсів – легко. Екстремістськими трипроцентний режим визнав понад 100 телеграм-каналів. Залишилося криміналізувати усіх білорусів, які мешкають у квартирах під номером 3. Ну і ще можна перевіряти на присутність тарганів, так щоб на зайві асоціації не наштовхувало. Ігор Гаврищак, Вісті, звісно, НАТО в хату. У 2004-му у прокат вийшла комедія «День без мексиканця» маловідомого режисера Серхіо Аррою. Ось він на фото. Суть фільму – у Каліфорнії в один день таємнично зникли усі мексиканці, які займалися чорною роботою. Працювали на полях, у ресторанах, на паркінгах. І американці залишилися сам на сам із брудною і мало цікавою роботою, яку вони давним-давно розучилися самі робити. І той самий день без мексиканця останнім часом відбувається на Росії. Тільки з місцевим колоритом – день без джемшута. Бо мігранти через коронавірус усі повтікали додому, і працювати стало нікому. Та в уряді знайшли елегантний вихід із ситуації. Мальчик, ти не понял. Водочки нам принеси. Приблизно таким макаром у сам розпал коронавірусу Росія залишилася без своїх одвічних трудових рук. Поймали, як та новий русський, золота мана рибка. Вона йому говорить, я тебе жодри... Дійшло до того, що нормальні равшани з джамшутами ні за які ковришки назад у Москва-Бад вертатися не захотіли. І влада Раска-Федераска пішла на крайні заходи. Власті Росії розрішили вернутися 300 тисячам гастарбайтерів-правонарушителей. Тобто усі ті, хто на Росії були засуджені за крадіжки, побиття і навіть зґвалтування і вислані назад на батьківщину, отримали свій золотий шанс повернутися назад і займатися там улюбленою справою. І в уряді вирішили, вже як гуляти, то гуляти. І окрім равшанів із джамшутами і з легким кримінальним дужком, вирішили повернути на батьківщину еліту нації своїх колишніх співгромадян. МІТи МВД РФ поручили вернуть на родину полмільйона росіян-емігрантів. Нормальний ход. Мова про тих заблудлих овечок, які вирішили з дуру поміняти російський рай на американське, канадське, ізраїльське і ще якісь пекла. І от тепер пині милостиво дає їм шанс. І не просто шанс, а плюшки. Для достижения этой цели за границу будут выезжать группы сотрудников МИД и МВД и убеждать людей вернуться. Тем, кто согласится возвратиться, переезд оплатят из федерального бюджета. Займатися поверненням додому цінних кадрів будуть спеціально відібрані дипломати та мінти. Діятимуть по ситуації. Их сотрудники будут выезжать за границу и лично убеждать россиян вернуться в РФ. Для этого планируется информировать россиян-эмигрантов о государственной программе по оказанию содействия добровольному переселению в Россию соотечественников, проживающих за рубежом. І саме причетність до репатріації представників МВС прозоро натякає. Уся ця путінська затія не що інше, як... Це ловушка. Якихось 100 років тому на Росії теж масово вертали емігрантів додому. Після завершення громадянської війни молода радянська держава зіткнулася зі страшним кадровим голодом. Адже всі більш-менш притомні люди повтікали за кордон разом із Білою армією. СРСР залишився без інженерів, лікарів, економістів, вчителів вищого армійського командування. Весною 1922 року Раднарком оголосив амністію для білогвардійців. Більшовики гарантували, кожен солдат чи офіцер, який добровільно повернеться в радянську Росію і покається, стане повноцінним членом радянського суспільства. За рік Дзержинський виступив з ініціативою такої ж амністії тільки для білих спеців, інженерів, техніків та інших. Люди, переконані обіцянками радянської влади, почали повертатися додому і, схоже, що дарма. Було ціле движення «Зміна в'їхавця за границю», яке наш
наше ОГПУ умело стимулировало. Они говорили, что Советский Союз во время НЭПа стал двигаться в правильном направлении, и он станет европейской страной, только с сильной национальной властью, которую теперь олицетворяют большевики. Один из них — известный философ Николай Устрялов, который вернулся и написал, что даже если Родине понадобятся его косточки, он готов их ей пожертвовать. Ну и в 1937 году Родина дала ему такую возможность. Он был розстрілян. Так, 98% тих, хто в 20-х роках повернувся до Радянського Союзу з еміграції, знайшли свій кінець в застінках НКВС. Там навіть нічого придумувати не треба було. Списки готові, бекграунд відповідний. Служив у царській армії, білогвардійський шпигун. Розстріляти. Був економістом при царі, агент японської розвідки. Розстріляти. Царський інженер, значить, займався підривною діяльністю для Великобританії. Розстріляти. Точну кількість емігрантів, які наклали головою за повернення до радянського раю, не знає ніхто. Але це сотні тисяч людей, які могли б дожити до спокійної старості десь у Парижі чи Буенос-Айресі, але натомість стали жертвою кулі в потилицю з нагану НКВС. А так як ВВХ дуже любить косплеїти старих вусатих диктаторів із люлькою, то нічого доброго сучасного повернення росіян на історичну родину точно не вийде. Про двійників Владимира Путіна ми чули вже не раз. Сам Плішевий їхнє існування заперечує. Але якщо такі і є, то працюють вони злагоджено. Ну, принаймні, говорять те саме в унісон. Ви нас теж? Да. Про двійників Дмитрія Рогозіна не говорить ніхто. Але вони, схоже, є і абсолютно не погоджують власні дії. Ну, як інакше пояснити, що імпортозаміщений Маск спочатку хотів малювати ракети у Кджель і Хахламу, а потім від неї відмовився. Але врешті-решт все одно розмалював. Дмитрій Олегович Рогозін – людина, як відомо, серйозна і слів на вітер не кидає. От сказав, що восточний будуватимуть вічно. Там завжди будуть строїтися. На те воно і схоже. Ворують сотнями мільйонів. Казав Рогозін, що американці батутами астронавтів на МКС відправлятимуть. То пусть тоді батутом доставляють своїх астронавтів на міжнародну космічну станцію. І ось батут працює. The trampoline is working. Обіцяв ракети у Кджель та Хохлому розмальовувати. Те ж саме Кджель, Хохлома там і так далі, Фідоскіна. Чому, наприклад, не наносити частину цього узору на якісь ракети або кораблі? І ось, будь ласка, тримайте. Ракету-носитель раскрасили под Хохлому в честь 800-летия Нижнего Новгорода. Прорив в будущее. Ясна річ, що прорив. Першою ластівкою нової віхи російської космонавтики став Союз-2-1Б, старт якого запланований на 28 жовтня. Але зупинятись на цьому, звісно, не можна. Наступним проектом після космічних кораблів у Кджелі та Хохломі мають стати скафандри-матрьошки та ракета-самовар із чоботовим двигуном. Ну і про штучний інтелект забувати не варто. Зрештою, чом би не розконсервувати робота Фьодора? Сверлити він вже вміє. Навчити ще пиляти, і тоді він навіть Роскосмос зможе очолити. На росіюшці давно придумали так званий новояз. Якщо замінити на офіційному рівні та в мас-медіа страшні слова на ефемізми, то здається, що жити не так вже й страшно. Тепер тут не повені, а підтоплення, не пожежі, а задимлення, не вибухи, а хлопки. В Івантіївці в п'ятиэтажному жилому домі на вулиці Смурікова произошел хлопок газа, рвануло в квартирі на останньому етажі. Ну, тобто після хлопка розпочинається задимлення, що призвело до від'ємного росту поверхності будинку і перетворення його в обмежено придатне житло. Обмежено придатне житло – це, до слова, також цілком собі офіційний термін. Давно відомо, що безмежна любов до Путіна ніяк не пов'язана з умовами, в яких живе росіянин. В цьому селі в Красноярському краї за пеню проголосували 100% виборців. Що навіть удивилися, що так не буває. Всі за Путіна. Один раз в неділю привозять хліб в четвер. З міста Бородино. От один раз в неділю. От набирай і їж. А це Камчатка. У пенсіонера всі умови, аби пишатися президентом. Хорошо думаю про Путіна. А от армію нас создав, восстановив. Це я молодець. Головне, аби у ці комуналки та вагончики не впустити солдатів НАТО. Вони, дивись, уже давно на них поклали око.
А тому Путін, який ще кілька тижнів тому обіцяв покращити умови життя росіян, треба витащити людей із трущоб. В цій зв'язі потрібно запустити нову програму. Зрозумів безсенсовність цих намагань і зробив, як Санчо Панса заповідав. Давайте американо переіменуємо. Русіано. Тепер на Росії аварійного житла в день із вогнем не знайти. В Росії появилось ограничено годне жильё. В ньому можна жити. Гумористичні ролики про Налівкіна в цій країні майбутнього не мають. Ти завірив людей, що знайшов рішення їх проблеми. По його ініціативі незалежна оцінка комісія пересмотрела степінь зносу жилого об'єкта. А це значить, що даний дом більше не є аварійним. Тепер російські будинки не аварійні, а ограничено годні. Проблему обнулили. Под такую категорию попадают здания, где есть кран, дефекты или повреждения, свидетельствующие о снижении несущей способности. В них можно будет жить при постоянном мониторинге, усилении или восстановлении конструкции. Ну, бо якщо будинок похилився, але до нього регулярно приходитиме комісія, може й випрямиться. Що цікаво, це ж унікальний термін, що стосується не лише житлово-комунальної сфери. Осетрину прислали второй свіжості. Прострочку тепер рекомендують їсти, бо це ж ограничено свіжі продукти. На роботу можна ограничено трезвим. Все одно зарплата ограничена достойная. А вам не хватає? З лікарні виписуватимуть ограничено здорових пацієнтів. А з Донбасу та Сирії привозитимуть ограничено живих найманців. Але головне, щоб ограничено умні виборці прийшли, коли потрібно, до панька. Аби проголосувати за того, хто єдиний в цій країні неограничено годен. Непогана новина прилетіла. Американці, схоже, знайшли панацею від ковіду. Компанія Merck провела експериментальні дослідження над препаратом Мольнопіравіра. Таблетки, виявляється, знижують ризик госпіталізації чи смерті приблизно на половину. Але на Росії, виявляється, куди впевненіший коронавірусний прорив. Тепер головний борець з коронавірусом на Росії доктор М'ясніков може тішитись, до книги судіб ніхто потрапляти не буде. І вмрете ви тоді, коли написано в вашій книзі судіб. Ви не можете ні раніше це зробити, ні позже. Знайшли ліки від короночки. Це чіпірування. І ні, це не чіпірування. Російські вчені тепер дадуть бій всій фармакологічній змові. Все відбувається для того, щоб управляти людьми, для того, щоб чіпірувати народ, для того, щоб загнати ці ін'єкції. Адже знайшли заміну цим всім вакцинам, 5G та чіпуванню. Короночку лікуватимуть народним способом. І це... Це живий огурець. Ну, майже огурець. Вірус реально вбивають. Екстрасенс Лада з Уфи стріляє в голову кропивою. А ще цією рослиною просто смалить. І це дійсно революція у галузі медицини. Мощний заряд сили. Вспишка, воздух, крапива. Крапива обладає цілительними свойствами і космічна енергія, фіолетова енергія. Горлова чакра. Це всі наші комунікації, все взаємодійство з світом. Короночка тепер нікому і ніде не страшна. І взагалі, насправді, так ще Курт Кобейн грип лікував. Та Ернест Хемінгуей з кашлем боровся. Та й в Пермі, насправді, студент просто хотів вакцинацію провести. Ну і нарешті на Росії не буде проблем з місцями в лікарнях. Дезінфекція, дівчатки! От і все багато! А головне, є надія, що слідами Азарова та Яника помандрує головний доктор світу. Кропива ти моя, кропива, знай, що м'ячений торія бої. Який зможе вилікувати всіх лаптяногих від напасті. Жопу йому, так. Вона, мабуть, вже і не коліться, так? Це був Аврищак і Вєсті, і, звісно, не забуваємо про «Знаєм 24». Нас уже 30 тисяч підписників.